Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 вересня. Сьогодні у випуску. У нардепи Володимир Шульга піде, якщо порадять жителі Сумщини. Держава погасила усю кредиторську заборгованість Сум. Чисті озера в Касці. Навести лад у водоймах взялися працівники підприємств та громадських організацій міста. Влада Сумщини робить усе для того, аби в регіоні зберігався мир та спокій. На цьому під час брифінгу наголосив губернатор. Також він пояснив, за якої умови піде на вибори до Верховної Ради. Попри важку ситуацію в державі, на Сумщині вдається тримати все під контролем. Так, за словами губернатора, область успішно розпочала навчальний рік. Без проблем проходить збір врожаю, виплачуються зарплати та пенсії. На темі фінансів Володимир Шульга зупиняється окремо. За його словами, в області діє сувора фінансова дисципліна. Я хочу сказати, що ми 28 серпня змогли вперше за останні 6 років вирівняти платежі в системі фінансів Сумської області. На 1 вересня були погашені всі так звані незахищені статті витрат по Сумщині. Левова частка заслуги в цьому саме уряду Арсенія Петровича Яценюка, який чітко заявив, що ми не будемо фінансувати дурних витрат. Одним із інструментів, який оберігатиме державні кошти від корупції та марнотратства, стане комп'ютерна система моніторингу державних закупівель, яка буде відкрита для всіх мешканців області. Володимир Шульга зізнається, ця новація подобається не всім. Дехто навіть намагається блокувати її впровадження. Це перший інноваційний і революційний шаг, який повинен докорінно підрубити корупцію в Сумській області. Це європейський шлях. Саме це люди вимагають змін, ми повинні це зробити. Я розумію, що існує потужне лобі людей, яким це не до вподоби. Але я буду йти проти цього, для того, щоб кожен мешканець Сумщини міг знати, куди витрачається кожна бюджетна копійка. Підтримують в області сімей загиблих учасників антитерористичної операції. За словами Володимира Шульги, таких нині вже 18. Ми виділяємо кожній родині загиблого по 100 тисяч гривень з обласного бюджету. І на минулій сесії ми виділили кожній родині ці 100 тисяч. І на сесії, яка буде в вересні місяці, ми також виносимо і за рахунок резервного фонду, який ми сформували ще в березні місяці, це понад 3,7 мільйонів гривень. Ми з цього резервного фонду, у нас є зараз, на жаль, 10 сімей, які потребують цієї допомоги, ми зробимо перерозподіл. Йтиме чи не йтиме губернатор Сумщини на парламентські вибори, поки невідомо. Володимир Шульга зазначив, що остаточне рішення прийме лише після того, як порадиться із мешканцями області. Дмитро Сімоненко, Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Держава погасила усю кредиторську заборгованість Сум. За словами мера, це дасть змогу виконати роботи, які знаходилися під загрозою зриву. Також на апаратній нараді розглянули питання благоустрою, ремонту доріг та оборони міста. Ремонт доріг серед пріоритетних завдань нової влади. Доказом тому – звіт шляхрембуду. Усі бригади задіяні в ремонті внутрішньоквартальних доріг, а також шляхів по вулицях Баумана та Лінійна. Це не об'єкти, це об'єктіща, можна так сказати. Скільки нам все-таки требується затрат і скільки нам треба усилій. Я думаю, за неділю ви зробите. До дня міста, по крайній мірі, ми зможемо вже людям сказати, що у нас дві дороги об'їзні готові, так? Или линейную не успеем? Две мы не сможем сказать, а одну улицу Баумана мы сделаем с учетом разметки, так как обещали. А что касается линейной, мы постараемся максимально сделать,
но там еще план фінансування немножко не сходиться. Що стосується фінансів, то мер Сум повідомив, держава погасила усю кредиторську заборгованість міста. Довожу до вашого сведення, що на сьогоднішній день в місті Суми у нас заборгованості пройшли всі платежі. Вся кредиторка прошлого року і кредиторка цього року погашена. На 100%. Говорили також про укладання договорів між Сумижитлом та мешканцями житлових будинків. Так, примірники документу сумчанам будуть розносити вже за кілька днів. Зараз населення буде отримати в руки примірник договорів, з яким ознайомиться. У кого-то, можливо, будуть свої корективи. І далі буде підписання договору непосередньо на сервісних центрах. Галузь житлово-комунального господарства потребує корінних реформ, зазначив очільник міста і оголосив, буде створена відповідна робоча група. Тільки йде сплошний негатив по Сумижитлу, ситуація не вирівнюється, тому терміново створюємо робочу групу не просто по удосконаленню роботи Сумижитла, а про проведення стратегічних реформ. І ще одне розпорядження мера. У Сумах створюється Рада з питань організації оборони міста. Хто входитиме до її складу, Олександр Лисенко не розповів, але зазначив, що це спеціалісти, які можуть надати необхідну допомогу. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Обережно на дорозі діти. Правоохоронці провели круглий стіл з попередження дитячого травматизму на шляхах. Сумна статистика стверджує, що правила руху частіше порушують водії, ані школярі. 1 вересня – знакова дата не лише для учнів, а й для правоохоронців. Щоосені ДАІ проводить місячник особливої уваги до навчальних закладів. З 20 августа по 20 сентября ежегодно проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання автодорог, приближаються наряди к учебним заведенням, школ, детских садов. Но, как мы понимаем, это недостаточно работы госавтоинспекции одной. Этим должны заниматься все. На жаль, діти травмуються не лише на пішохідній зебрі, а й з причин невідповідності українського законодавства сучасним вимогам безпеки. В нашій державі не прописана обов'язкова наявність дитячих крісел в автомобілях. В більшості країн, в тому числі і в Російській Федерації, правилами прописано обов'язкове використання дитячого крісла при здійсненні перевезення малих дітей. У нас така вимога поки що носить рекомендаційний характер. У свою чергу освітяни звітують про наявність інформаційних стендів у школах та проведення роз'яснювальної роботи. У кожному навчальному закладі створено загони юних інспекторів руху. Таких у нас 521 загін, де діти виступають перед молодшими школярами з пропагандою правил дорожнього руху. Минулоріч на дорогах області загинуло троє дітей. За 8 місяців цього року вже четверо. Найбільш травмонебезпечний місяць – серпень. Здебільшого це аварії за участі юних скутеристів, мотоциклістів та пішоходів. Щоправда, дорослі водії також не на висоті. Був факт керування шкільним автобусом водіїв, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. Це було в місті Збуда, це під час проведення операції якраз автобус. Водій шкільного автобуса був затриманий працівниками Державтоінспекції. Це було 4.06 цього року. Головна причина порушень дорожніх правил, говорять правоохоронці, негативний приклад дорослих. Тому перш за все просять громадян бути небайдужими. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Чисті озера в дитячому парку «Казка». Незабаром це може стати реальністю. Навести лад у водоймах взялися працівники підприємств та громадських організацій міста. Перший крок – прибирання відходів, які недбалі городяни накидали у воду. Озера в дитячому парку здавна були руслом річки Сумка, найбільш глибоким і повноводним. Обладнали і почистили їх за часів правління Михайла Лушпи. Тоді ж тут стали активно рибалити. І з Добровольної приїжджають, і з Бавлена, з усього міста. У водах тутешніх озер Віктор Іллічов рибалить уже піввіку. Уловом задоволений, чого не скажеш про зовнішній вигляд водойм. Карась тут є, і там, і карась дуже крупний. Я, наприклад, на 600 грам ловив один раз.
или ночек. Такий у нас народ, менталітет. Посмотрите, отдыхает. Іде отдыхать у парк з дитиною. І так кидає бутилки, або сам вип'є пиво, кидає, і ніхто нікому не робить замечання, крім нас. Палки, все що угодно. А тепер же ото, бачите, на Новомісянську, чи тут построили лісицю, дома, і вся тепер там, де лебедя були, там тому озерцю хана буде. Про віддалені озера вже й мова не йдеться. Для капітальних робіт з очищення потрібні кошти, які місто допоки виділити не може. Це десь приблизно 1300, можливо, гривень. Для того, щоб система озер, яка існує в парку на цей час, скажімо так, зберігаючи природні умови свої, залишалася в тому стані доброму, який потрібен. Тому вирішили привести до ладу хоча б ті озера, що є візитівкою казки. Активісти взялись до справи комплексно і самими лише порожніми пляшками не обмежуються. Раніше вода просто шурувала, скажімо так, в озеро через доріжки, через дерева, через кущі. Тепер завдяки нашій співпраці зроблено два відстійники в тому місці, де вода приходить, зроблені сітки поставлені, труба зарита. В акції з очищення озер беруть участь підприємці, котрі працюють на території парку, рибалки, представники громадських організацій та городяни, у яких є бажання і можливості привести до ладу природні ресурси міста. Програма «Мінімум» – повернути, якщо не лебедів, то принаймні охайний вигляд озер у середмісті Сум. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскопи і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоя. Залишайтесь на ТВ.